Плащ-невидимка. Побачити його донедавна можна було лише на сторінках книжок або у фантастичних фільмах про Гаррі Поттера. Утім, як відомо, для українських винахідників немає нічого неможливого. На другий рік Великої війни вони презентували світу унікальну військову розробку. Пончо легко трансформується в два типи наметів. Зручно розтягнути темп, і в комплекті йде чохлі. Пончо-тент не лише ховає наших захисників від ворожого ока, а й робить непомітними для сучасних тепловізорів. Було маса протестовано тканин, які потім відшивалися в готові прототипи. Це не термоковдра, не фольга, ні алюхолст. Це набагато практичніша і зносостійкіша матерія. Польові випробування наочно демонструють колосальну різницю між бійцем у звичайній амуніції та у плащі-невидимці. Унікальна українська розробка не боїться ані дощу, ані холоду. А ще, як то кажуть, у вогні не горить і у воді не тоне. Ось видно, де тепловий сигнал. Одягнувши пончо, його стає непомітно. Готовий виріб коштує 7 тисяч гривень. З огляду на його потенціал на полі бою, вартість прийнятна. Тож роботи в рівненських майстрів вистачає. Це основна деталь на пончо, на пошиття пончо. Це йде плащовка, середина частина капюшона і бокові частини капюшона. Цих дві деталі, таких дві. А це основна деталь, саму основу. Хлопці замовляють, ми допомагаємо. Це все відправляється на передової. Є така надія, що вона їм допомагає, звичайно. Для військових така допомога просто безцінна. Знайти аналогічний засіб маскування на ринку практично неможливо. Вона дійсно працює. Вона працює краще, взагалі, фактично, на 95-99% немає візуального спостереження в прилад інфрачервоний пасивний, тобто без підсвітки. Розробники пропонують аж 5 варіантів плаща-невидимки. Кожен призначений для конкретних місій та умов ведення бою. Останньою новинкою став маскувальний костюм снайпера. Абсолютно нова версія маскування. Вистав, будь ласка, руки. Вона має рукави, суцільну основу і тепловізійні прилади. Максимум, що видно, це очі і зовсім маленька частина ніг. Такі рішення значно спрощують роботу українських снайперів. І навіть допомагають встановлювати рекорди. Для розуміння, відстань до цілі становить практично недосяжну для стрілецької зброї – 3800 метрів. На таких дистанціях працюють вже танки та артилерія. А віднедавна і українець В'ячеслав Ковальський. У свої 58 досвідчений професійний спортсмен-стрілець зробив неможливе. Попередній рекорд дальності пострілу в бойових умовах становив 3540 метрів. Належав канадському снайперу і тримався 6 років. Свій рекорд В'ячеслав встановив завдяки українській розробці – гвинтівці «Володар Обрію» або «Horizons Lord», як її називають за кордоном. Призначена для проведення диверсійних та контрдиверсійних заходів, в умілих руках наших захисників вона вже не один рік наводить панічний страх на окупантів. Треба одягати наушники, тому що навіть з модератором ця штука дуже-дуже гучна. З огляду на ефективну роботу володаря обрію на великих дистанціях... В чорному кругу на 4 години. Красава! Державна компанія «Укрспецекспорт» взяла на себе місію з просування української гвинтівки на світових ринках озброєнь. А після рекордного пострілу В'ячеслава Ковальського цікавість до цієї унікальної зброї просто шалена –
Енергія пострілу цієї гвинтівки при її вазі в 16 кілограм дорівнює 24 тисячі джоулів. Це змінює світ. Гільза 14,5 на 114 разом з кулею 50-го калібру дає вам найкращу зброю у всьому світі. Ще пак. Конкурентів у такої ефективної та сучасної снайперської гвинтівки не так і багато. Куля від Hornady, яка розганяється до швидкості кілометр на секунду. І отак воно виглядає в порівнянні з іншими калібрами. Такі небачені характеристики дозволяють володарю обрію брати участь у операціях зі знищення снайперів противника, протитанкових ракетних комплексів та навіть для боротьби з легкоброньованою технікою. Тобто фактично, якщо б мішенню в нас був, наприклад, БТР, то, можливо, він би зараз втратив частину колеса, наприклад. Будеш готов, скажи. І щось таке. Для окупанта кожна зустріч із володарем обрію стає останньою. Квиток на концерт Кобзона чекає на клієнтів іще однієї української розробки – наземного безпілотника «Rattle-S». Цей робот-камікадзе створений для знищення насамперед ворожої бронетехніки. Його запас ходу становить 6 кілометрів, а максимальна швидкість – 24 кілометри за годину. Головна зброя – протитанкова міна. Але робот може нести мінометні міни. Їх просто прив'язують до платформи. Ми там сподіваємося, що таких роботизованих наземних комплексів буде все більше і більше, тому що вони насправді є дуже важливими, вони виконують абсолютно різні функції. Це як і логістичні, це і розмінування, це і безпосередньо ті самі камікадзе, да, які можуть допомагати знищувати ворога. Непогано показала себе на полі бою і ця українська розробка – дистанційно керована турель зі штучним інтелектом. Без перебільшення її можна назвати зброєю нового покоління. 12 вертикалей було визначено пріоритетними для Сил безпеки і оборони. Ми взяли в дуже активну роботу наземні роботизовані комплекси. Вбудований у турель штучний інтелект автоматично розпізнає живу силу, визначає відстань до цілі, супроводжує її під час переміщення, розраховує балістику і навіть самостійно вражає ворога. Оператору залишається тільки з безпечної відстані дати команду, коли відкрити вогонь. Дистанція, з якої вдалося вразити ціль, становить 500 метрів. Погодьтеся, непоганий результат. Але українські розробники можуть ще краще. Системи дистанційного керування допомагають також з укриття ініціювати заздалегідь закладену вибухівку. Українські розробники-волонтери передали військовим систему мінування, яка може підривати ворожу техніку та скупчення піхоти на відстані до 4 кілометрів. Танк переїжджає на величкий струмок з мостом. З мостом цей мостик був замінований. Замінований, там було заложено вибухова речовина, фугаси. От. І за допомогою пульта було здійснено команду в той момент, коли він заїхав, і дуже потужно був підрив цього танка. Комплекс здатен підривати окремі заряди та може працювати в умовах радіоелектронної боротьби. Ця українська система значно ефективніша за всі рашистські аналоги та в десятки разів дешевша за іноземні зразки, тож у ворога немає жодних шансів.